коридоры с соседям все работают. Пожалуйста, вода речная. Вон. Ця квартира розташована на 9-му поверсі. Євген Цехівський приїхав сюди під час останньої зливи на прохання сестри. Тут було 10 чоловік, всі сусіди збіжалися, тут воду збирали, відрами носили, вон, бачите, вода чорна, реально. Це все збирали, тому що воно сусідам туди текло, і щоб тобі далі не наділо. Почали з'ясовувати причини потопу. 6 років тому господарі цієї квартири за власний кошт ремонтували ділянку даху над своїм житлом. Кажуть, попередньо домовилися з робочими, щоб вони цю ділянку не чіпали. Нас просили сказати, треба над моєю квартирою робити ремонт чи не треба, тому що всі про це знали, що за власні кошти вона була зроблена. Над всіми іншими потрібно було, тому що там криша текла. Ми, я і мій брат, ми піднялися, ми говорили тут з робітниками, ми сказали, що не треба, тому що все ідеально було зроблено. Про те, що було потім знято і вирішено без нашого відома, ми про це не знали. Наслідки дощу крізь непокриту ділянку даху побачили у своїх квартирах і жителі нижчих поверхів. Тут взагалі тільки почалась злива, ще, мабуть, дах не намочила. Ось вже воно тут пішло. Тобто тут в цьому місці вода ллється. Я не знала, що підставляти і що робити. Те, що підрядник виконав роботу не повністю, люди дізнались завчора, коли через дощ затопило квартири з 9 по 6 поверхи. Жителі звернулися до свого ЖЕКу, де їх перенаправили до департаменту житлово-комунального господарства. Вирішили організувати збори за участі представника департаменту та підрядника. Я встановлюю роботи, далі роботи проводити. Подождите, що зараз треба зробити? Забрати речі, піти вам жити? Що зараз треба зробити? З маленьким ребенком. Підрядник стверджує, що не може продовжувати роботи через брак будівельних матеріалів, які мав надати департамент ЖКГ. Озвучено було, що матеріали є в 100% наявності, а їх по кошторису в мене немає. А коли я придбав свої, приходжу і кажу, як у мене є на них акти, а матеріалів немає. Ось мої матеріали, подаю на них акти, в мене ніхто їх не приймає, а це вже місяць як пройшло, майже місяць. Каждый перед законом ответит. Привезите мне сюда материалы, я поставлю человека, который будет это все делать. Я вот вам уже середина августа, я так говорю. Жителі будинку не стали очікувати, поки департамент ЖКГ надасть будівельні матеріали. І самі закупили все необхідне. Підрядник надав устаткування та робочу силу. Вночі почали працювати. Ми прийняли рішення зібратися всі повністю квартирами, які з цього боку. Скинулися грошима, купили матеріали. Ось чек на 4792 гривні. Привезли матеріал. І підрядник повністю тут зробив перший шар покриття. Тобто криша тут і досі в аварійному стані. Але від дощів ми убезпечились на перший час. Ось на даний момент вся ситуація, яка тут відбувалась. В департаменті ЖКГ підрахували, скільки грошей необхідно для закінчення ремонтних робіт на всьому даху. Повну суму ремонту я вам сказати не можу. Зараз для закінчення робіт була виділена сума 177 тисяч 198 гривень. Відповідно до договору, який підписано з останньою підрядною організацією, срок закінчення робіт 30.09. Але я не можу зараз сказати, можливо, він буде подовжений. Що можу сказати абсолютно точно, то це те, що він буде закінчений цього року. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.